Привіт! Режим конвекції в електричній духовці. Чи знаєте ви плюси і мінуси використання цього режиму? В цьому відео я поділюся з вами деякими нюансами. Ви знаходитесь на каналі Все перцю, мене звати Максим, і на цьому каналі я ділюся з вами різними цікавими нюансами приготування їжі. Тому якщо хтось з вас не підписався, підпишіться, будь ласка, на канал Все перцю в Ютубі, вподобайте, будь ласка, сторінку Все перцю в Фейсбуці, там вже ціла купа відео і ще багато я планую публікувати. Думаю, вам окремо буде цікаво подивитися відео, як саме побудована духовка, які там є нагрівальні елементи. Посилання на це відео знаходиться в описі до цього відео. Тож, як я вже описував в цьому іншому відео, режим конвекції в першу чергу цікавим тим, що він ганяє повітря всередині в духовці. І тим самим він дає можливість плюс-мінус однаково нагріти духовку по всьому об'єму духовки. Чим це класно? Якщо ви маєте просто нагрітий тен знизу або тен зверху, ви поставили щось на якомусь рівні над цим теном, все, що вище, воно майже не буде прогріватися, чи буде дуже повільно, тому що ті інфрачервоні промені, які діють, вже натрапляють на бар'єр, на перешкоду і на вищу їжу не розповсюджуються. Коли ми використовуємо конвекцію, ми нагріваємо повітря і після того розганяємо його по самій духовці. Тобто ми нагріваємо молекули повітря, які обволікають наші страви і пришвидшено її нагрівають. Завдяки цьому ми маємо можливість швидше готувати ту чи іншу страву, а також ми можемо готувати на нижчих температурах. Що я маю на увазі? Для прикладу, у вас в рецепті приготування якогось там пирога пише, що треба готувати при температурі 180 градусів. І не вказано, що це в режимі конвекції. Тому, коли ви будете готувати в режимі конвекції, вам можна поставити на температуру 160 градусів, тобто приблизно на 20 градусів нижче, і ви результат отримаєте плюс-мінус той сам. Тому що, коли ми маємо просто нагрівання інфрачервоними променями, воно відбувається повільніше, ніж коли ми маємо оцей активний потік гарячого повітря. Тому конвекція дає два плюси. Перший – це вона готує пришвидшену їжу. Другий – вона при меншій температурі дає той самий ефект, що інші режими. Тому режим конвекції класний ще тим, що він дає можливість економити електроенергію. І насправді він з'явився з часом. Тобто спочатку в перших електричних духовках не було такого режиму конвекції, а просто було нагрівання зверху і знизу. З часом інженери зрозуміли, стоп, так ми можемо якось це все оптимізувати. І вони так і оптимізували. Окрім радіальної енергії, тобто тих променів, які нагрівають їжу, вони ще використали потік гарячого тепла, тобто конвекцію. Тому цей режим дуже класний, якщо вам треба більш-менш рівномірно нагрівати зі всіх сторін їжу. Друге, чим класно використовувати цей режим, якщо вам, наприклад, потрібно утворити рівномірну шкуринку на поверхні їжі. Для прикладу, при запіканні курочки. Ви тим самим, ганяючи повітря, заганяєте тепло всередину, передається тепло всередину, плюс утворюєте шкуринку по всій поверхні. Для чого поганий цей режим? Цей режим поганий для приготування хліба. Говорю по власному досвіду. В чому є особливість? Здавалось би, рівномірно розповсюджується повітря. Але з одного боку є сильний потік гарячого повітря, з іншого боку не такий сильний. І тим самим з одного боку хліб більше припікається, ніж з іншого. Наприклад, коли я готував в режимі конвекції хліб, мені приходилося ставити хліб, пропікати його активно з одного боку, потім повертати і тоді пропікати з іншого боку, бо він з одного боку був більш підсмажений, ніж з іншого. Ще один негатив режиму конвекції для хліба – це те, що через те, що дуже активно рухається повітря, вона пришвидшено висушує поверхню. Що це значить? В першій половині приготування хліба в духовці нам потрібно, щоб хліб активно ріс, а вже в другій половині, щоб в нього утворилася шкуринка. Так от, в тій першій половині нам дуже важливо, щоб нічого не заважало хлібу рости. Для того ми додаємо воду всередину, щоб утворилась пара. І ми це робимо саме для того, щоб поверхня не висихала. І весь час, поки хліб росте, оцю першу половину приготування хліба, що весь час, поки він росте, щоб нічого йому не заважало і він розширювався. Так от, якщо ми відразу включаємо конвекцію, ми зменшуємо можливість хліба рости. Тобто ми його примушуємо стиснутися. І він або сильно розривається, або ж до кінця таки затримується і залишається таким не надто збільшеним. Можна досягти хороших результатів з режиму конвекції для хліба, але краще рекомендую вам використовувати інший режим, зокрема обігрів тенами зверху і знизу. Бажаю, щоб режим конвекції ставав вам в пригоді. Дуже надіюся, що відео вам було корисним. Залишіть, будь ласка, декілька слів в коментарях. Мені це дуже приємно отримувати. Плюс до того, якщо ви маєте якісь запитання чи зауваження, теж пишіть в коментарях, я стараюсь на кожен коментар відповідати. Дякую за перегляд. До нових епізодів!